Розпочався 1 червень з відзначення Дня захисту дітей. Малеча зі своїми вихователями з усіх садочків району ще зрання зібралися на центральній площі міста перед районним будинком культури. Святково одягнені, радісно схвильовані, непосидючі малята наповнювали все навколо своїми дзвінкими голосами. І все це створювало особливий, тільки цьому дню притаманний настрій. З нагоди свята дітей, батьків, вихователів привітала Валентина Сергіївна Усик, голова Миронівської райдержадміністрації. Доброго дня, дорогі наші діти, шановні батьки, гості нашої Миронівщини. Дійсно, сьогодні, мабуть, найяскравіше, найтепліше свято в світі. Це День захисту дітей. І кожен, хто тут стоїть, малеча наша, мама, тато, з гордістю привели собі своїх діточок, щоб подивитися разом на них, щоб показати, наскільки талановиті і щасливі наші діти. Це вже традиція в Миронівщині, що саме на День захисту дітей кожен садочок проводить своїх вихованців, і наші діти показують себе, і батьки стоять поруч із дітками, і ми з вами горді за те, що в нас є підростаюче покоління, тому що багата та держава, яка має міські родини, які живуть, народжуються щасливі і здорові діти. Миронівщина – це і один для справи прикладів, тому що наші діти найкрасивіші, наші діти найталановіші, наші діти щасливі, тому що є прекрасні родини. Перш за все, прекрасні родини. Є прекрасні вихователі, які виховують цих діточок, які вкладають душу в цих дітей. І це ми бачимо сьогодні, дивлячись на наших щасливих, красивих дітей. Звичайно, хотілося б, щоб у кожній родині народилося як побільше дітей, щоб наші діти були здорові, щоб наші діти були розумні. І для цього повинні ми, дорослі, прикласти всі зусилля, тому що ні хороших і не талановитих народних дітей не буває. Просто треба весь час їх любити, підтримувати їх і давати все найкраще дітям, тому що діти – це майбутнє нашої держави. Я вітаю всіх вас і всіх прекрасних святом. Зичу вам, шановні мами, тати, шановні наші дорогі діточки, рости здоровими, рости щасливими, розумними, завжди радувати своїх батьків. І хай Господь завжди оберігає кожну родину. Щастя вам, добра і свято вас, шановні. Теплі вітання учасникам свята подарував міський голова Віталій Миколайович Савенко. Шановні присутні, сьогодні традиційно, перший день літа, ми святкуємо Міжнародний день захисту дітей. Дійсно, діти – це наше майбутнє. І тому мені хотілося всім діткам побажати, щоб вони себе знайшли в житті. Тому що це передове покоління, яким розбудовують нашу щасливу країну. А також День захисту дітей – це свято всіх нас. Воно всенародне свято, тому що участь в вихованні дитини приймають і дідусі, і бабусі, і матусі, і батьки, а також усі спеціальності, це й педагоги, починаючи з дитячого садочка і до школьного віку. Бо мені хотілося побажати в цей день всім. Саме головне – це здоров'я, мирного неба, щастя і всього-всього, що ви набажали, щоб воно вам відбулося. Святом вас усіх! З нагоди свята кожен дитсадочок міста та сіл району отримав чудовий подарунок від голови райдержадміністрації та благодійного фонду «Родина». У корзинці для іграшок для малят були приготовані два дитячих намети, басейни, м'ячі, набори для піску. Все це, звичайно, різноманітнить відпочинок дітлахів у садочку. Міський голова також вручив подарунки представникам міських дошкільних закладів. Далі свято продовжило справжнє диво-шоу. Кожен садочок підготував яскраві костюми, які ніби вібрали в себе барви веселки. Першими розпочали веселковий парад малята Центру розвитку дитини «Зернятко». І квітне зернятко у нас, наче квіти, радіють усі, малюки і батьки, зростають щасливими, дружніми діти, і здійснюються мрії, надії усі. Казковий парад садочків продовжили вихованці дошкільного закладу «Цукринка». Ось крокують малюки із цукринки залюбки,
Тут живуть щасливі діти, малюкиці, ніжні квіти. Аплодисментами та щирими усмішками зустрічали глядачі велику дружню родину садочка «Сонечко». Добрим, любим сонечком дитсадок наш зветься, і дівчаткам, і хлоп'яткам гарно в нім живеться. Різних знань у сонечку дітлахів навчають, правила дорожні всі малята знають. На узбіччі світлофор день і ніч несе дозор, подивитись не забудь і рушайте в добру путь. Вітав зі святом всіх діток і садок дитячий «Світлячок». Ми хочемо, щоб діти щасливо жили, у кожного тату і мама були. Ми хочемо, щоб діти не знали біди, свою батьківщину любили завжди. То всі бережімо чудовий цей світ, не так вже й важливо, кому скільки літ. Взяли участь у святі і малятка дошкільного закладу «Ведмежатко» із села Маслівка. У садку дитячому хороше нам жити, граємось, не плачемо, є із ким дружити. Маленькі владиславчани на святі представляли свій садочок «Колосок». Чим такий красивий дім? Грають промені на нім, сяє надпис «Колосок». Це наш гарний дитсадок. Малюки дошкільного закладу «Малятко» із села Польове також із радістю стали учасниками свята. Ой, у саду, у садочку квіти процвітають, то не квіти, ой, то діти по садку гуляють. Ой, в садочку на горбочку розквітають рожі, то не рожі, то дівчатка українські гожі. Ой, у саду винограду черешні та вишні, то не вишні, то хлоп'ята, українські, пишні. Ой, листочки зелененькі, а синенькі квіти, хай на славу молоденькі виростають діти. Продовжили веселкову ходу славні хлопчики і дівчатка із садочка «Дюймовочка» села Росава. У дюймовочці садку славні всі малята. Подивіться, ось вони всі прийшли на свято. Їм бажаємо не хворіти, у добрі достатку жити. Неба чистого вгорі для малят на всій землі. Всі садочки в нагороду отримали аплодисменти, захоплюючі вигуки і щирі теплі посмішки від глядачів, жителів міста і гостей. Повірте, на центральній вулиці Миронівки не було жодної байдужої людини. Всі хотіли продовження свята. Так і відбулося. Стало вже доброю традицією в цей день малятам віддавати головну сцену району, де вони показують свої таланти.